Поблизу парламенту триває акція Федерації профспілок із вимогою не допустити ухвалення антисоціальних законопроєктів. Подробиці можемо дізнатися від кореспондента «5-го» Петра Троця. Він на зв'язку зі студією. Петр, вітає, яка ситуація на тепер біля Верховної Ради. Тобі слава. Про неприпустимість порушення законів. Ігорю, ситуація протестна, десь хвилин 10 тому почалася акція професійних спілок біля Верховної Ради. Перед тим вони прийшлися ходою від Європейської площі по вулиці Грушевського до Верховної Ради. Їх не пустили на площу Конституції, тому вони зібралися на ділянці вулиці Грушевського навпроти Верховної Ради. Ну, поки звідси мені складно оцінити, скільки саме людей зібралося на цей момент. Перед цим вишикувалися учасники акції ще раніше вздовж вулиці Грушевського своїми гаслами. Зокрема, як ти сказав, вони вимагають не допустити прийняття кількох законопроєктів, ініціаторами яких є партія «Слуга народу». І персональні претензії в них є до Галини Третьякової, голови Комітету соціальної політики, як через її вислови нещодавні вимагають учасники акції відправити відставку. Хоча от перед самою акцією поспілкувалися з Данилом Гетьманцевим, депутатом від «Слуг народу». Він сказав, що до самої Галини Третьякової в них претензій немає в плані її професійних якостей. Якщо ж обговорювати якісь її вчинки, тобто вони це можуть зробити, але вимагати її звільнення точно вони не будуть. Учасники акції після того, як збираються тут попікетувати Верховну Раду біля Верховної Ради частина, вони перейдуть до Офісу Президента, де акція має бути продовжуватися. Ми будемо далі так само за нею стежити, і якщо щось буде там цікаве, повідомляти вам. Ігорю, тобі слово.